на початку цього тижня вперше вийшли в люди. Для мене це відчуття відповідальності тим, що я вийду на вулицю, я можу до когось там доторкнутися, чи не знаю, доторкнутися до якоїсь поверхні, а потім до цього хтось доторкнеться. Тому я чекала остаточних якихось моментів, коли мені лікар сказав, що от ти здорова, іди бачися з людьми. На своїй сторінці в соціальній мережі дівчина написала, що її самоізоляція закінчилася. Вона захворіла на коронавірус у червні. Перше для мене це було шоком, коли я дізналася про батька. Коли я зрозуміла, що в батька коронавірус, я зрозуміла, що всі перехворіємо. Тобто в мене не було якихось ілюзій про те, що можна від цього якось уникнути. Хоча батько одразу переселився в іншу кімнату, мінімалізував, ніби самоізолювався. Але я прекрасно розумію, що це неможливо, якщо ви в побуті з якоюсь людиною є, то очевидно, що ви перехворієте. Легка втома і температура 37,2 – це всі симптоми, які були в Оксани. Ти можеш цього не відчути, бо ти можеш думати, що от я втомлений після роботи, після не знаю, там просто переживаю, і того така легенька ломота в тілі. Однозначно, що я досі дотримую соціальної дистанції, ношу маску, хоча нібито я вже перехворіла. За словами Оксани, всі ПЛР-тести їхній родині зробили безкоштовно. За власні гроші вони купували ліки. Ірина Олах, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.